Усі українські підприємства зможуть брати участь у державних тендерах, повідомили в Міністерстві економічного розвитку і торгівлі. У планах відомства – зробити державні конкурси більш конкурентними і за 2 роки збільшити середню кількість їхніх учасників до 3,5. Минулого ж року цей показник становив 2,1 у паперових тендерах. В онлайн-конкурсах, які зайняли усього 2% всіх державних тендерів минулого року, ця цифра досягнула 2,77. Центральна ідея в тому, щоб створити такі умови, коли замовник, умовно кажучи, навіть який не хоче допустити нас. Ми пропускаємо, що він там сидить, клацає зубами від ненависті, якби, і хоче зробити щось погане. Зраховуємо на найгірший випадок. І в цих умовах йому неможливо не обрати переможця, який визначений прозорим чином, анонімно, він не знає, хто туди прийшов, і він ніяк не може вплинути на те, щоб їх не допустити. 250 мільярдів гривень в середньому витрачають держструктури на тендери щороку. При цьому купують вони фактично все – від продуктів харчування до меблів і техніки. Фахівці кажуть, раніше конкурси проводили непрозоро. Переможцем могла стати компанія із не найнижчою ціновою пропозицією. Причина цьому – обмежений доступ до цифр іззовні. Нова ж онлайн-система відкрита. На сайті кожен може стежити за ходом тендерів, бачити усю статистику по кожному учаснику. Фактически до апреля месяца, то есть на сегодняшний день, мы с вами получили объем рынка каждой в своей сфере по всей стране в одной системе, на одной площадке, где мы отслеживаем свое направление и можем увеличиться за счет того объема, который раньше мы не видели и не понимали. Минулого року система працювала у тестовому режимі. Тепер же ухвалили закон, за яким усі міністерства та великі компанії мусять проводити конкурси онлайн із квітня. Інші відомства мають впровадити новацію із серпня цього року.